Всім привіт! З вами знову Іра. Так, трішки я зробила помилку, що не записала відео в п'ятницю. Сьогодні вже субота. І сьогодні в мене чоловік вдома і перебиває всі мої плани. Ми ще прийшли з рибалки. І зараз він в залі дивиться фільм. І я хочу також приєднатися до нього, тому притулилась тут в спальні і хочу записати відео, щоб там не тягнути і не пропускати знову багато тижнів, не пропадати надовго. Так, кіт ліза по шухляда. Ну ладно. Так, розкажу, як пройшов мій тиждень. По-перше, стався в мене один трабл. У мене сталася алергія на гігієнічну помаду. Купила я одного разу гігієнічну помаду. Вона була дорога, але вона була зі знижкою. Я ще подивилася, чи дійсний в неї срок годності. Срок годності в неї був дійсний, все нормально, я купила. Один раз я намазала нею губи і лягла спати. Зранку проснулася і бачу, щось в мене таке на губах, як герпіс. Я почала мазати цим кремом від герпісу, і воно почало по всіх губах, ніби як пухірцями такими вкриватися. Я думаю, ого, оце то герпіс. У мене взагалі я не схильна до герпісу. І думаю, оце то в мене вже герпіс вальсанув, навірно, імунітет зовсім впав. І я думала, що це герпіс. Довго воно сходило. Потім прийшло вже, я нічим не мазала, все було нормально. Потім якось знов я декілька разів там погуляла, губи трошки підсохли, і я вирішила намазатися другий раз. І намазалася десь в годин 12 ночі, лягла спати. Потім я встала в туалет, подивилась на себе в зеркало, а в мене губи просто до носа. Червоні, напухші, отакі здоровенні, як мене засосало пилососом. А чоловік мій якраз тоді ще дивився фільм в залі. Я до нього зайшла, включила світло, і він жахнувся. Що з твоїми губами? І я вже тоді зрозуміла, що це був не герпіс перший раз, а це була така алергія. І ці губи, вони покриваються такими пухирцями маленькими, потім ті пухирці лопають, з них сочиться рідина, потім воно засихає, губи дуже сухі, стягнуті, що не можна розмовляти. Зараз вже воно почало злазити, ледве я там, вже зараз дуже-дуже гарно виглядаю. То я цілий тиждень мучилася з цими губами. Потім ще в нас там сталася пригода з котом, ми думали, що кіт захворів, ніби не захворів, все нормально, через тиждень все вернулося на свої місця. Я сьогодні також зробила зйомку, де ми сьогодні були, як ми їздили на ту рибалку, тому подивитесь далі і розкажу, що я сьогодні, що я на цьому тижні в'язала. Так ось цей свій сірий джемпер, не джемпер, а боже, як він називається, бомбер. Сірий бомбер я не прив'язала абсолютно ні на грам. У мене залишилося там граминочку рукава. Я тут рукав просто на цих панчішних спицях прицеплений. Нема що показувати, нема що міряти, але цей свій бомбер не прив'язала я ні на грам. Тому нема нічого показувати. По бомберу. Друге, чим я була зайнята, це в мене був такий свого роду секретний проєкт, але вже я буду ним ділитися. Він ще не завершений, але вже картинка вимальовується, також там далі я вставлю під зйомку, як це все буде виглядати. А це буде ось така деталь. Ось така деталь. Вона подвійна. Вона зшита з двох, там всередині поки нічого нема, але там буде наповнювач. Потім є ось така одна деталь. Чоловік сміявся, казав, що це я йому в'яжу якісь колготки. Є одна ось така деталь. І є друга така сама деталь, як сказати, зеркальна деталь, ось така. Тут уже в мене пришитий такий
яскравий гудзичок, такий кружечок і така труба, наповнена наповнювачем. І що це має бути? Це має бути котяча така лежаночка. Ось це буде подушечка, вона буде теж набита наповнювачем. І тут навколо цієї подушечки буде ось такий гламурний валик з такими гудзичками. Далі покажу, бо зараз я його не можу в повітрі скласти, щоб було зрозуміло, як це має виглядати. Я вже вчора поклала на підлогу це все, розстелила, туди декілька разів положила свого кота. Він якби зрозумів, що це його місце, воно йому ніби сподобалося, він туди приходив, сам лягав, там крутився, лягав. Просто іноді йому стає гаряче, і він іде лягає на голу підлогу, напевно, щоб трошки охолодитись. Так, це було другий проєкт, чим я була зайнята. Теж його треба довести до пуття. За тиждень я маю надію, що вже в наступному влозі я покажу вам цей виріб, як він буде виглядати. Потім, я ж купила це Alize Royal Merino для того, щоб зв'язати дитячу кофточку, щоб протестувати цю ниточку. Потім я подумала, і щось в мене така ідея, думаю, а як я його маю протестувати, як воно буде в носці, чи воно не буде кусатися, якщо зв'яжу я кофту, і хто її буде носити, хто мені скаже, як воно буде носитися. Я думаю, так, треба, значить, зв'язати щось собі таке, наприклад, шапку, да, щоб зрозуміти, як буде це Merino носитися, чи буде воно кусатися, чи буде воно катишками кататися. Я почала собі шапку. Я почала шапку один раз, резинкою щось я там 4 на 1 хотіла придумати, але якась вона виходила трошки занадто спортивна, мені не сподобалось. Перев'язала я другий раз, але я кожного разу, коли приміряла на себе, зовсім цей світлий колір, він не пасує мені, якось він не до лиця, знаєте, світлий колір, не знаю, він підкреслює всі веснушки, всі пігментні плями. Я її отак от полосочкою натягнула на голову. Тут мав бути, знаєте, такий типу валик і резиночка ніби 2 на 2. Але я бачу, що немає смислу мені її продовжувати, в'язати цю шапку, бо вона біла і вона мені в кольорі не подобається. Я що взяла, придумала? Носила я ось це як пов'язку, ніби не кусало мене. Потім я взяла цей зразочок, який я в'язала, там такий більший зразочок, так примотала до лоба, прив'язала його. Ходила з ним по хаті. Думаю, якщо в хаті мені буде нормально, то на вулиці теж повинно бути нормально, бо ж в хаті тепліше, ніж на вулиці. Я носила, мені було нормально. Зв'язати цю шапку в мене не вдалося. Потім я собі подумала, що... Так, у мого чоловіка є ось така шапка. Вона, я не знаю, вона з якогось, напевно, Alize. І зрозуміло, що вона кусюча. Я не знаю, скільки тут відсотків. Можливо, 75. Я думаю, що це 75% Alize. Не знаю, 75% шерсті якась із Alize. Мама моя зв'язала для чоловіка мого кофту, такого, як сказати, водолазку, светр, такого з горлом. І ось залишилось трошки ниток і ще таку шапку. І я думаю, так, треба зв'язати шапку для чоловіка, щоб він протестував цю пряжу. Чи, наприклад, якщо Merino м'ягеньке і воно не буде кусати лоба в не дуже холодну пору року, не року, а не дуже холодну погоду, то, думаю, він мені зараз протестує цю пряжу. Поїхала я на базар, розказую свою біль, просто Туреччина, здається, ви ж виробляєте це Alize. Поїхала я на базар, там є великий магазин, де є це Alize. На сайті в Alize, я не знаю, скільки там кольорів, не буду брехати, наприклад, 17. В магазині представлено, я не знаю, скільки кольорів, там 5, 6, 7, явно, що не 17. Просто я бачила на сайті, що у них є темно-сині. Я хотіла якусь шапку таку темно-синю, тим більше в нього і пальто темно-синє, не пальто, а це куртка. Мені щось хотілося темніше за ось це. Це таке темно-сіре, трошки з голубим відтінком.
Мені хотілося щось таке темніше. І там в Ализе був такий гарний колір, темно-синій. Я приїхала, а його лише два моточки. Питаю, коли буде тоді, ну, бо якби мені ж там не срочно, ну добре, зв'яжу через тиждень, наприклад, приїду ще раз, через тиждень куплю. Ой, ми не знаємо, а чи буде, а коли буде. Ясно, іду там на другий поверх, там також є магазин, там продаються багато газала. Тому що газал не повсюду продається, газал це якби в принципі на турецькому ринку трохи дорога пряжа. І не всюди вона також продається. Я пішла в те місце, де я знаю, де там її продають. Там також є газал Wool 90. Суп також в складі ніби 100% супер вошмаріно, щось таке. Темно-синього кольору один моточок. Я не знаю, просто, ну це ж такий величезний базар, і ну, щось толкового я, ну не можна купити, не можна, я не знаю. Я коли не приходжу, нічого нема. В Україні я дізнаюся про всі новинки, якісь Ализе чи Нако від українських в'язальниць, з українського Ютуба. Коли буде? Буде, каже, в 2020 році, 12-го місяця, чи там, наприклад, 8-го місяця, 15-го дня. Ну, типа сміється до мене, шутить, да? Що якби він, откуди я знаю, коли воно буде. Ну, ти ж власник цього магазину, ти знаєш, коли ти робиш ці закупи, я не знаю, чи ти вже його замовив і чекаєш, чи ти його не будеш замовляти, які в тебе плани на цю пряжу, чи я, ну, я не знаю. Я кажу, з чого мені зв'язати чоловіку шапку? А кольори такі, ну не до чого, бо взагалі немає ніякого темного кольору, жодного. Він мені показує якусь розову. Кажу, да, я зв'яжу чоловіку фуксію шапку. Я кажу, ви можете собі дозволити носити, бо ви продавець пряжі. Кажу, а мій чоловік серйозна людина, він таке носить не буде. І що, ну не знаю, що хочу робити. Думаю, ладно, так, може я піду візьму зараз ті два моточка Ализе. І оцей один моточок газала. Вони не співпадають по товщині там нитки, і ну, я ж не маю їх разом на руках, щоб порівняти колір. Да? Ну то темно-синій, то темно-синя. Зрозуміло, що можуть відтінки дуже відрізнятися. Ну я вже думала так: піду куплю, а я вирішила, що мені на шапочку треба ну, хоча б три моточка. Бо я не знаю, чи мені два вистачить. А якщо не вистачить, то що я буду далі з ним робити? Так, пішла в Ализе, вже хотіла забрати ті два моточка. Я їх взяла в руки разом, дивлюсь на них, дивлюсь і вже бачу, що вони різні. Колір ніби номер один той самий, але лоти, партії відрізняються і колір вже відрізняється. Ну, я думаю, вже немає смислу купляти, щось там видумувати, якось там комбінувати, коли уже два мотка, вони вже відрізняються, а я ще куплю третій моток, який ще більше відрізняється. Коротше, купила я там в Ализе, ну все, що було, як сказати, з чоловічого, це був ось такий, світло-сірий. Ну, мучилась, не те, що я хотіла, не той колір, що я хотіла, але купила ось такий колір. Купила ось такий колір, хотіла взяти також шапочку таку з відворотом, а потім думаю так, на холодну пору у чоловіка є ось ця шапка, її можна носити. А щось таке тоненьке у нього не було. І це вчора, в п'ятницю. Я зранку проснулася і розумію, що, ну, все, треба починати. Починати треба шапку срочно. Я її вчора почала і вчора закінчила. І мені прийшла така ідея в голову, що зробити її без підворота, а таку, типу, біні. Ну, я не знаю, чи вона біні, бо вона така шапка-водолазка. Це... Я її за день зв'язала вчора, тільки чекала чоловіка, щоб приміряти, не закривала макушку, бо я не знала, як ця макушка там в нього ляже. Коли я на себе приміряла, вона на мене ніби трошки була довга, але в мене ж голова менша, а на чоловіка більше розтягується, то мені потрібно було на нього приміряти, щоб побачити, як вона сяде.
Сьогодні я там декілька рядів розпустила і по-іншому чуть закрила, швидше закрила. І я вирішила, думаю, ну, погоди нема такої дуже холодної, щоб носити шапку, а такої тоненької шапки в нього немає. І цю шапку класно, бо вона маленька. Ну, це теж невелика, да? Але в карман, знаєте, в карман, коли складеш оцю шапочку, то вона така буде взагалі малесенька, ніж оця. Вона ще тут, знаєте, із двійним ось цим підворотом. Тому запитала в чоловіка, чи він таку захоче. Він захотів, і я йому зробила ось таку шапку. Я її, до речі, сьогодні поносила трошки на тій рибалці. І я хочу сказати, що ніби лоба не кусає, але все рівно, якщо довго поносить, то... Коли я вдома носила, я цього не відчувала, мені було краще. А коли я зараз поносила, то не скажу, що кусає, але якесь відчуття там є. Все-таки шерсть, вона є шерсть, вона, напевно, гріє. Додатково гріє. Ну, така вийшла в мене шапочка. Так. Що там я ще вчора починала? До цієї шапочки якась в мене з'явилася ідея зв'язати чоловіку шкарпетки. А чому ця ідея з'явилася? Знаєте чому? Тому що того року я йому в'язала ось таку шкарпетку. Він її носив, вона вже тут в ковтунцях. Але я йому зв'язала таку шкарпетку, вона мені дуже подобається, бо вона дуже, дуже щільна. Ну, я не знаю, якщо її так от розкрити, то нічого не просвітляється. Вона дуже щільно зв'язана. Я її зв'язала, і потім я йому в'язала ще одну пару, до якої, ну, я орієнтувалася вже на цю пару і в'язала йому іншу. І десь один носок подівся. Я не знаю, я вже передивилася і шкафи, і там, де в мене пряжа, і я не можу знайти другу шкарпетку. І виходить, що ніби він цієї зими без шкарпетки, без шкарпеток. Минулої зими він їх носив постійно. Не на роботу, але коли він приходив з роботи, ми десь йшли гуляти, чи він там йшов в кафе з друзями зустрічатись, то він завжди їх носив. Цього року він завжди одягає цю іншу пару. Але та пара грубша набагато, і та пара така коротенька, ніби з таким спортивним таким задничком, ну, спортивним таким язичком ззаду. І все, і тоненьких шкарпеток нема. Коли я знайду, якщо я знайду, я буду дуже рада. Так ось. У мене є такі самі шкарпетки, тільки зв'язані з цих рябеньких. Це, до речі, пряжа. Ця пряжа Етрофіль, яку в нас всі думають, що це німецька пряжа. Вона називається Sock and Wool. Мені здається так, Sock and Wool вона називається. І всі думають, що це німецька пряжа. Але це не німецька пряжа, це Етрофіль, турецька пряжа. Ось з неї я зв'язала ці шкарпетки. Але я хочу, там був набор. Два кольори, два моточка 50-грамових, ось такого однотонного кольору, і два моточка такого кольору. Пряжу я купляла для свекра, в'язала носки, і з того, що залишилось, я зв'язала для чоловіка носки. Так як я не дуже люблю рябеньке, тому я вив'язала всю пряжу однотонну, і вже скільки мені там не вистачило, я закрила цією рябенькою пряжею. У мене вийшов ось така вийшла шкарпетка. Так, і в мене ще залишалась оця рябенька, я її вже з залишків зв'язала собі. Я, до речі, не вдіта, зараз зніму. Дуже близько не буду показувати, вони трохи затоптані, але мало того, що вони не такі щільні, от навіть можете подивитися, резинка як тримається, да? Чоловік носив того року постійно. Ну, і я носила там по хаті, і зараз також одягаю по хаті, да? От подивіться, наскільки резинка відрізняється. Тут 80 петель, тут 70 петель, але, ну, уже ця резинка як галоша. Тобто пряжа, яка була рябенька, ну, так значно відрізняється від цієї пряжі, що була однотонна. Бачите, яка в мене тут халява. Ну, в чоловікові це були дуже класні носки, я тільки не можу знайти другу пару.
Так ось, виникла в мене ідея зв'язати йому носки. Взагалі я хочу там ще вплести туди жакард, якщо він в мене вийде, бо жакард я ще не в'язала і не знаю, ну, хочу спробувати. Але почала я також вчора, один раз, мало пети, другий раз. Я там просто не зробила зразок, і я давно вже я робила зразок, і забула я один дуже важливий нюанс, і тому в мене вийшли такі неправильні розрахунки. І вчора я почала я ж бачу, що це буде дуже маленьке для нього. У мого чоловіка високий підйом, і йому не пролізе нога через цей отвір, але на мене тут 70 петель. Але на мене будуть вони добрі. Я вже всовувала свою ногу, нога пролазить в цю резинку. І що я буду робити? Так як я люблю в'язати шкарпетки одночасно, то я зараз зв'яжу дві такі халявки, в'яжу на спицях номер 2 ось цієї бобінети. Вона така жорстка трошки, але що зробити? Носки будуть, я думаю, шкарпетки будуть просто золото. Тому що пряжа така, знаєте, тоненька, на двоєчці зв'язана, а я ще так затягую зі всієї сили. Тому такі мають бути, знаєте, щоб взуття носити, я думаю, тепленькі. Будуть круті шкарпетусики. Хочу зв'язати зараз по 40 рядів резинки. Далі відрізаю, відкладаю і набираю для чоловіка на шкарпетки. І вже буду разом в'язати паралельно чоловікові дві шкарпетки. Вже буду набирати 80, а може більше. Треба ще поміряти на його ногу, розрахувати вже нормально. Скільки мені буде вистачати, щоб зробити йому нормальні шкарпетки. Так, раз, два, три, розказала я. Все, напевно, поділитись поки немає чим. Проекти народжуються просто моментально. Це вчора я вранці почала цю шапку, вивізала один моток, чекала, поки чоловік прийде з роботи. Він її приміряв, що вона йому не вузенька, вона була нормальна. Поки я чекала чоловіка з роботи, то в'язала, почала ці шкарпетки. Шкарпетки на нього вийшли малі, я відкладаю їх собі і буду зараз починати йому другу пару. Ну, поки треба ще собі зв'язати, щоб було однаково, відкладу і тоді буду продовжувати. Все. Далі будете дивитися, що там в мене відбувалось далі. Поки на цьому все. Так. Вчора я виставила відео, а сьогодні, в суботу зранку, я ще вчора ввечері помітила одну проблему, через яку доведеться це все розпускати. А це я тут карандашом трішки лінію намалювала, яка мені там треба буде. Чому розпускати? Тому що в мене була викрійка, я по ній зробила розрахунки, все правильно, але в мене щось перемкнули мозги, і там мали бути прибавки у кожному ряді. А я зробила прибавки через ряд, да? Коли ти там, наприклад, в лицевому робиш, ну, в мене було так, у виворотньому я робила прибавки, і в лицевому робила прибавки, і потім другий ряд ти прив'язуєш без прибавок. А мені потрібно було і в першому, і в другому ряді робити прибавки, і так далі. Тому ось це все, що я прив'язала, абсолютно все неправильно. Все треба розпускати. Не знаю, ну буває таке, десь мозок переклинює і виходить таке. Це я за день зв'язала. Ну менше навіть, ніж за день, але я дуже спішила, щоб в мене там був залишок мотка. Дуже спішила, щоб використати той залишок мотка. І я вже ось приєднала новий моточок. Той моточок, що 400 грам майже, 400 грам. Це 100% акрил. Тут намальований такий пледик. І я, до речі, побачила в інтернеті, що його ця фірма, чи що, це не знаю, Туреччина експортує цю пряжу в Америку.
ну, пряжа, хоч акрилова, ну, приємна на дотик. І саме полотно таке з таким, не знаю, гарним пушком. От я в'язала з мериноса, то, що я говорила, зовсім не випустив мені пушка. Ну, не зовсім, ну, дуже мало. А ось цей ще навіть до прання, він вже з таким пушком. Я не знаю, можливо, потім це буде дуже пілінгуватися, але поки воно виглядає гарно. Мені подобається, як виглядає цей акрил. І навіть якщо його так сильно-сильно зжати, не буде цього звуку скрипу. Тому, якщо для якихось таких речей, як сказати, декору чи побутових таких речей, то можна використовувати цей акрил. Я їх купила 4 моточки. Зараз в мене в роботі другий буде. Я його до кінця не використаю, звісно. Але ще повністю 2 мотка в мене є. Я їх можу обміняти в магазині. Але я задумуюся, що можливо залишити його і теж зв'язати чи якийсь пледик, чи дитячий пледик, чи можливо якісь подушки. А поки що невдача спіткала. І це все йде в розпуск. Так, сьогодні четвер, не знаю, яке число, 20, якесь там, не знаю, може 7, 8, 9. Так, ось тут вже я вже дов'язала все із свого таємного проєкту. Зробила собі каву якусь новомодну, чоловіку подарували. Каву, ну я ще її не зацінила. Вона мені вже не сподобалася, але я ще не пила її. Так ось. Я вже дов'язала ці 2 детальки, що мені потрібні були. Я вже їх ось тут зшила. Тут таким швом, тут таким швом, бо воно таке ніби полукругле, заокруглене. Тут таким. Так, от уже пів частинки в мене зшито. Тепер треба це все зшити, можна сказати, до круга. В круг зшити. Все потрібно зшити. Тут у мене ще є такі 2 детальки. Ось, чоловік сміється, каже, що це я йому в'яжу колготки. Так, є ще такі 2 детальки. Ну, я думаю, що вже скоро побачите, що воно буде. Потім, ой-ой-ой, скільки тут мого волосся. Так, що я ще робила на цьому тижні? Ой, на цьому тижні у мене сталося один трабл. Я думаю, що вам. Я його розкажу. А ще. А ще ось ця пряжа. Що я робила вчора? Я ж хочу випробувати це Alize Royal Merino. Щось там. Як воно в носці, як воно в'яжеться, як воно, чи воно не кусається. І я ж хотіла зв'язати дитячу маленьку кофточку. Але я думаю, так, а як я зв'яжу дитячу маленьку кофточку, як я зрозумію, як воно носиться, як воно там, чи воно приємне до тіла, чи колюче, чи не колюче. І вирішила, що буду в'язати собі шапку. Це вже другий варіант. Перший варіант я в'язала там резинкою 4 на 1. Я прив'язала десь, ну не знаю скільки сантиметрів, 5-10. Ну воно мені не сподобалось.
І я розпустила, вирішила, буду робити резиночкою. Ось так, тут буде такий, за, такий валик закачаний, закруглений. А шапочка буде резинкою 2 на 2. Ну, я її приміряю, але мені зовсім цей колір не до лиця. Тому що я зробила? Я думаю, ні, ця шапка буде така, що я її потім не буду вдягати через цей світлий колір. Тому я взяла ось цю полосочку, одягнула на голову і так з нею ходила. Ну, нічого мене не кусало. В принципі, приємно, нормально. Думаю, ну, може це просто маленький такий відрізочок. Я взяла ось цей великий зразок. Так, собі одягнула цей зразок, наверх одягнула пов'язку, щоб воно тримало щільно мені до лоба. І ходила з цією пов'язкою. Ні, воно мене нічого не кусало. Якби, в принципі, що в нас і вдома тепло, і на вулиці тепло. Не кусало. Потім зробила так само з цим зразком. Теж його примотала до голови і ходила з ним. Він теж мене не кусав. Потім я взяла цей зразок, ще примотала собі до шиї. Щоб, ну, щоб як сказати, відчути, чи буде воно кусатися за шию. Можливо, думаю, шия ніжніша, ніж лоб. Я примотала його до шиї, ні. В принципі, я сиділа нормально з цим зразком. Скільки, я не знаю, скільки я там проходила з ним. Півгодини, годину, дві, не знаю. Довго я з ним ходила. Ну, в принципі, можна було сидіти, нічого мене не турбувало, все було нормально. Тому мені, в принципі, пряжа сподобалась. Не знаю, як там вона буде пілінгуватися чи ні. Оце ще мене цікавить. Тому я хочу сьогодні, в четвер, поїхати на базар і купити пряжу на шапку для чоловіка. У нього є шапка така шерстяна, але вона йому, ну, вона кусається. Вона і сама на дотик, вона кусюча, з якогось алізе, напевно, вона. Я хочу купити, ну, тільки не такий світлий колір, а якийсь такий чоловічий. Можливо, цей. І є ще в мене варіант ось цієї фібра натури. Ця ниточка 115 метрів в 50 грамах. А я ще побачила там на базарі, що є 83 метри в 50 грамах. І мені вона теж цікава. Я думаю, або купити ще її. Ну, сьогодні поїду, щось буду там дивитися. Тому що все рівно я сьогодні четвер, я їду в мечеть на іфтар, на вечерю. І зайду на базар, заодно куплю там ниточки. Так, все, поки кава не схолола, вистачить. Так, тут ще не доділане, але ми приміряємо. Чи вміщається котик? Це ще треба все зібрати, наповнити, але... Але вже приблизно щось вимальовується. Котику, мій котику. Ну що? О, як зручно, люди милі. Як добре лежать. Пощастило сьогодні побачити, як в Стамбулі чистять Босфор. Він підпливає, де бачить якесь таке сміття. І там такий ніби екскаватор вигружає його наверх. Так, зараз я корабель пропущу, поки буду дивитися. Так, вийшли ми з чоловіком погуляти, і тут... І тут він побачив свій улюблений магазин з цими всякими соленнями. Я їх взагалі не люблю, вони дуже кислі. Мені здається, що там просто літра оцету на пів-літри засолення. На, він купив оцей розсол. Туршу йодну? Це дуже бумолдо. Як ти шофер? Чому? Такі
десь там бачу і яблука зелені, і як то картошка, і часник, і кукурудза, і морква. Нашла в магазині, журнал продається. А ось ця модель, ну прям така, як я вяжу свій той, забула, на замочку. Ну дуже схожий малюнок. Беншінди оля ургюгібі оріор. Молодин ми бюлі, айне. Боже, прийшла на базар, не пропихнуться. Сушений перчик, баклажани. Кому що, все є. Ми в офісі, тобто, накрили вечерю. Як? Фішкердери. Ось тут такий вигляд з вікна, на мечеть. Така вуличка. А я живу, до речі, ось там, де блимає башня. Ну, недалеко від того місця. На азійській стороні. О, і чайка є, і котик є. Сьогодні вихідний, людей дуже багато. У нас теж сьогодні біля будинку косили траву. Я не знаю, січень місяць на носі, а яка зелена трава. Просто як літо. 15 градусів тепла сьогодні. Так, ну трошки прогуляємося вуличкою. А ми їдемо на рибалку. Так, мала знімати відео вчора, вчора не зняла. Тепер буду знімати що-небудь. Бачите, медузи в воді плавають. Дуже, до речі, багато медуз. Видно міст перший, а ось там ось і другий. Ні, то навіть третій, напевно. Ні, чи другий, не пам'ятаю. Подивіться, який здоровенний, не знаю, як це сказати, грузовий корабль. Здається, турецький, не знаю, на кораблі пише кара, і там червоний прапорець на ньому є. Дуже здоровий. Так, всім привіт, з вами знову Іра. Трохи в мене руки короткі, щоб нормально тримати телефон. Сьогодні в мене субота. Даремно я не зняла свій влог, який мала в п'ятницю. Відкла
писала на суботу, а сьогодні мій чоловік вихідний, і всі мої плани вніс в свої корективи. Тому ми зараз на рибалці, там він з другом ловить рибу, а я понабирала з собою в'язання, зараз довяжу цю шапку, але я думаю, що ще зроблю нормальне підключення з дому, дай Бог. І тоді вже покажу, розкажу, що це за шапка і що я там ще з собою взяла. Бо зараз я навіть не знаю, що там буде чутно. Можливо, вітер, можливо, люди шумлять. Тому ще до підключення. Улова сьогодні не буде, риби не наблюдається. Сонечко зайшло, трішки так похолодало. Ось там видно кладовище. Так, я вже побувала в малесенькій мечеті. Там дівчата моляться. Ой. А там чоловіки моляться. Так, образилася на цих рибалок, тому що вони зловили, поки я ходила в мечеть, вони зловили морську зірку і викинули її назад в море. І не показали мені. Ну я кажу, я так на них обідилась. Так хотіла побачити морську зірку в житті. Зловили, взяли, викинули її. Ну ні, почекайте мені, я ж хотіла подивитися, яка вона, що вона. Коротше, не знаю. Хоч самі пригайте море, блін, і шукайте зірку.